Говоримо про втрати росіян, я маю на увазі той удар, який нанесли Збройні Сили України по тимчасово окупованому Скадовсько-Херсонської області. Ось сьогодні зранку прочитав російське, щоправда, видання «Астра», і вони кажуть, що за даними та їхніми, там загинуло 10 окупантів, 11 отримали поранення, але що цікаво, що це були високопоставлені російські офіцери. Можливо, за вашими джерелами, пане Сергію, ви знаєте, що це були за офіцери, в чому там їхня особливість? Ви знаєте, є такі структури, де загибель одного офіцера, ну, якщо знову таки повертатись до попередніх відповідей, не кардинально змінює певну ситуацію, але дуже на неї впливає. Наскільки мені відомо, це були представники саме такої структури російського гестапо, ФСБ. Начебто слідче управління, ну це попередні дані, слідче управління ФСБ на території тимчасово окупованої Херсонщини, а можливо вони в зоні оперативної відповідальності були інші наші регіони, які є під тимчасовою окупацією. Там склад, як правило, який офіцерський. Дійсно, є такі дані, що 10 людей загинуло і 11 поранено, знову таки ступені ураження. Ми ж не знаємо, можливо, пакети поповняться, і дай Боже, якщо так буде. Це болючі втрати, і тут можна сказати, звичайно, про, в тому числі, іміджеві такі, знаєте, все-таки це ФСБ, це та структура, яка дуже багато робить зла. А якщо на полі бою це зрозуміло, ворог зі зброєю, він намагається знищити наших побратимів посестер, то тут теж хочуть знищити, але це структура, яка займається катуваннями, структура, яка займається моральним тиском. І, чесно кажучи, інколи навіть не знаєш, а що важче, коли такий ворог з тобою і у двобої, або той, що є відкритий, який йде там по полю, і його треба знищити там, вбити і так далі, то подібне. Тому, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що цих нелюдів, ці втрати для ворога є, ну, досить чуттєвими. Ну, тому що, ще раз кажу, офіцер спеціальної структури, він завжди, ну, його оцінка як бойової одиниці, вона, звичайно, вища, ніж це, скажімо, ну там я не можу порівняти з штурмовим відділенням чи взводом, але тим не менше, ми ж не знаємо ще зараз точно, на жаль, а які там ниточки у них були у руках. А можливо, таким чином, в тому числі сьогодні, вчора, врятували життя нашим людям на тимчасово окупованих територіях, і це, звичайно, від цього можна тішитися. Але прильот серйозний, і знову спрацювала гарна розвідка. І наші партизани треба віддати належне. Знаєте, пане Сергію, да, я з вами тут згоден, що втрата офіцерського складу, особливо ФСБ, то для них достатньо болюча. Але ж ми воюємо, як кажуть, з великою радянською, да, армією. І а скільки, ну це ж не просто солдат, скільки ось підготувати, навчити такого офіцера Росія витрачає часу, да, з вашого військового досвіду? Ну, дивіться, якщо ми говорили на прикладі нашого вишу, Львівського вищого військового училища, факультет військової журналістики, 4 роки, це була вища освіта, спеціальна освіта, яка є ще більш специфічною. Ну, технарі взагалі там 5 років готувалися, навіть за радянських часів. Ну, власне, це стосується і, якщо ФСБ говоримо, то, по-перше, колишніх не буває, це про те, що вчаться вони все життя. Є різні напрямки від там, не знаю, топтунів, які там оперативною роботою займаються, до тих, хто аналізує. І, власне, від цих шкоди набагато більше. Тому, можливо, це якраз були ті, що готувалися все своє життя, закінчували академію в тому числі, і володіли великим арсеналом знань і інформації, в тому числі, яка стосувалася і стосується Збройних сил України. І от сейф можна зберегти. Він може, якщо навіть підривається, там інформація зберігається. А тут все. Тому ще раз хочу сказати, робота, ну, просто класнюча. І цей двобій, цей, перепрошую, матч знову-таки за Україною. Це дуже добре.